і вболіваю за чужий біль, і від цей біль не чужий. Як би сказати, ну в лапках можна назвати чужим болем, але цей біль не чужий, тому що я дуже хотів би, щоб власне велика кримськотатарська культура була на своєму місці в Криму. Щоб вона була, щоб відчували органічне продовження от землі, як земля, люди і те, що вони несуть. І я би дуже хотів, щоб це, от ця молодь кримськотатарська, золота кримськотатарська молодь не почувала, ну бо вона тут, якби не мені здається, що ми все ж таки перейшли ці якісь рубікони, ми тут все ж таки в інтелігентських, принаймні, середовищах це вже є навіть певний пієтет, чи якесь таке, ну, є емпатія, чи співчуття, там, чи якась така, чи нероздільність спільного болю і спільної боротьби, і спільних цілей. Чи одних цілей, навіть не спільних, а одних цілей. Але от момент, що от все ж таки, ну, повернутися для того, щоб той сад зацвів для наших дітей, для кримсько-татарських Понимаешь, дітей. это